Вітаю вас, друзі! Минулої суботи ми вчергове відзначили День фізичної культури і спорту України. Тож сьогодні нашими сюжетами і репортажами хотіли б привітати всіх, хто любить спорт, вболіває та займається спортом. Зі святом вас, шановні! Напередодні свята у Кропивницькому відбулася дійсно визначна подія. Тут, як то кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло. Чемпіонати України зі спортивної гімнастики у Кропивницькій з Дюшор Надія – це не новина, а скоріше традиційне явище. Але якби не пандемія коронавірусу, то навряд чи чемпіонат України зі спортивної гімнастики зібрав би у нас такий зірковий склад. Адже зазвичай лідери збірної України віддають перевагу в цей час міжнародним стартам. Цього ж разу ми стали свідками виступів на Кропивницькому помості усіх найсильніших, серед яких були справжні зірки світового рівня. Та вдвічі приємно, що гімнасти і гімнастки Кіровоградщини у такій серйозній кампанії зібрали повний комплект нагород чемпіонату нашої країни. На жаль, через карантинні обмеження шанувальники спорту Кіровоградщини не мали можливості на власні очі побачити виступи українських зірок. А в спорткомплексі «Здюшор Надія» виступали усі лідери української спортивної гімнастики. За нагороди боролися 7 чоловічих та 7 жіночих команд, які представляли 13 областей нашої країни. Всього свою майстерність в Кропивницькому демонстрували 70 чоловік та жінок. Ну а справжньою прикрасою чемпіонату України стали виступи олімпійського чемпіона Ріо-де-Жанейро у вправі на брусах та срібного призера Бразильської олімпіади в багатоборстві Олега Верняєва. Сам же Олег після першого дня змагань перебував у чудовому настрої, з задоволенням поділився з нами своїми враженнями від першого старту та подальшими планами. Вітаємо в Кропивницькому. Давно тут не виступали. Які враження, як виступалося, як за реформа ваша? Я був у 2018 году, но гостем. Виступав последний раз, наверное, лет 7 назад. Чувство только ностальгические, только приятные, потому что здесь проведено, в принципе, все детство. С самого вот маленького до взрослого такого состояния в гимнастике. И все нормально, снаряды плюс-минус более-менее нормальные. Есть, конечно, моменты, но не смертельно. Форма не самая лучшая, потому что есть проблемы, есть моменты. Там я 2 недели не тренировался вообще. Сейчас здесь выступлю и приеду опять, подлечусь и чуть-чуть. И будем готовиться к чемпионату Европы. Поэтому все хорошо. Как с этими травмами, которые тебя мучили, которые так заважали тебе готовиться до ответственных стартов, и после которых ты, когда вышел, ты так радів первым наградам? Как взагалі зараз твой стан? Честно, я уже привык к этому. Я понял, что травма – это не конец карьеры, это как обычный этап, обычный шаг, то ничего смертельного нет. Главное правильно, хорошо восстановиться и идти дальше. Поэтому все нормально. Где-то как-то обходим, выходим из ситуации. Такой вид спорта у нас опасный, поэтому все нормально. Зато интересно. Сегодня своим выступом то, как обкатав всю программу, задоволен? Да, довольный, потому что я же говорю, я 2 недели вообще не тренировался. Я в пятницу первый раз залез на снаряды. Поэтому, в принципе, сегодня прошел неплохо. Неплохо. Есть над чем работать, есть на Европу много работы, но на сегодняшний день нормально. Наскільки на тебе вплинув ось цей перенос Олімпійських ігор? Наскільки важко спортсмену твого рівня сприймати ось таке? Мені тільки в плюс, тому що у мене є дополнительний год поработати. З моїми травмами я не успівав восстановитися до кінця, не успівав поработати, тому для мене, мабуть, це тільки плюс. Скажи, будь ласка, ти знову готовий боротися у багатоборстві? І як взагалі наша команда? Чи вона здатна кинути виклик найсильнішим збірним
світу. А смисл їхати, якщо ти не готов боротися за золото? Ми готуємося, ми стараємося, ми працюємо, але спорт у нас такий, що, самі розумієте, непредсказуємий. Але ми все для цього робимо. По поводу команди, зараз ребята всі додають, зараз Віденков, Гріка, всі працюють, всі дуже сильно додають. Плюс у нас дуже сильна молодіж, ви сьогодні бачили. Очень сильно. Поэтому я думаю, если, дай бог, мы все подойдем в хорошей форме, то мы будем бороться на Олимпиаде за командную медаль. Незважаючи на неоптимальну форму, Олег Верняєв підтвердив свій високий клас, вигравши разом із партнерами по збірній Києва командні змагання, а також особисте багатоборство і здобув золоті медалі у вправах на коні, брусах та опорному стрибку. А ще олімпійський чемпіон посів друге місце у вправі на кільця. Золото ж тут здобув бронзовий призер Олімпіади в Лондоні 2012 року в опорному стрибку і автор унікального стрибка свого імені Ігор Радівілов, який також не відмовив нам у спілкуванні. Які відчуття, який стан, чи задоволення? Ну, в общем, над тем, что работали, мы все выполнили. Был большой промежуток времени без соревнований. Сегодня было на самом деле сложно эмоционально выступать, потому что у меня не было 7 месяцев соревнований. Вот. Длительный процесс подготовки был, тренировочный, так скажем, монотонный. Поэтому сегодня, в принципе, то, что мы готовили, выполнили приблизительно на 70% готовности. Так скажем, тренер, мы очень довольны, то, что получилось все попробовать. Вот. Надеемся, вторая часть сезона будет с международными стартами, поэтому, в общем-то, это, скажем, этот старт был очень важен для нас, чемпионат Украины. Як зустрів Кропивницький? Які відчуття тут у вас, в цьому залі? Ну, знаете, я много лет уже сюда езжу, и, конечно, всегда приятно возвращаться, всегда приятно увидеть своих старых друзей. Здесь много у меня товарищей и знакомых, вот, поэтому очень, очень нравится мне здесь и выступать, и находиться. Які ваші загальні налаштування на майбутнє? Чи не важко, я Олегу задавав це питання, чи не важко ви пережили ось це перенесення Олімпійських ігор? Як себе знову мотивувати для подальшого злету, для подальших стартів? Ну, знаете, что касается мотивации, у меня никогда с этим проблем нету. Ну, раз такая ситуация в мире сложилась, значит, нужно воспользоваться тем временем, которое дано, подготовиться лучше, пересмотреть программу для того, чтобы конкурировать и бороться за медали. Вот. Я считаю, что может где-то каждому из спортсменов это и на руку, потому что кто-то где-то, может, сомневался в своих там способностях и силах. Вот. Сейчас можно все доработать, есть время, спокойно, никуда не спеша. Я думаю, що все буде нормально, і Олімпійські ігри состояться на вищому рівні, як завжди. А для чемпіона юнацької олімпіади 2018 року та володаря золота юніорського чемпіонату світу Назара Чепурного це був перший виступ на дорослому рівні. Тим не менш, учень Ірини Надюк впорався з хвилюванням і став срібним призером в опорному стрибку та здобув бронзу у вільних вправах. Ну, настроение хорошее, по соревнованиям тоже все хорошо, была атмосфера соревновательная. Я вообще соскучился за этим всем. Сьогодні як виконали свою програму? Чи задоволений тренер, чи задоволені ви? Ну, я в основному йшов тільки 3 снаряди, тому що типа, не встиг підготовити інші, ну, із-за деяких причин. То 2 снаряди зробив добре, вольний, і прыжок тренера вроде довольний, надіюсь, довольний. І, ну, коня упав із-за того, що чисто не хватило. Скажіть, ви вже відчуваєте, що ви як перейшов оцей період? Ми з вами зустрічалися на юнацькій олімпіаді. Зараз ви вже змагаєтеся з дорослими. Як період? Ви вже відчули себе більш дорослішим, і що ви змагаєтесь разом з Верняєвим, з Радівіловим? Як оці відчуття? Ні, ну, во всякому випадку, коли соревнуєшся з такими спортсменами, це придає тобі мотивацію. Ну, не знаю, як другим, на мені дуже сильно. І плюс, ну, мені поки все подобається, працюємо далі. Справжньою ж сенсацією чемпіонату України стала перемога у вільних вправах у протистоянні з усіма найсильнішими вихованця Кропивницької з Дюшор Надія Миколи Синюхіна.
Що для вас ця перемога? Що вона для вас означає? Ну, для мене це дуже багато, тому що, во-первых, це місце в зборні, в основному в составі для мене, оскільки потрібно було завоювати медалі, щоб залишатися, щоб соревноваться далі, наробляти майстерство. Ну і далі буде більше обов'язково. Наскільки важкою була сьогодні боротьба для вас? Чи все заплановане вдалося виконати, незважаючи на золото? Ну, в принципі, по оцінці я доволен, по виконанню були деякі недоработки, але дуже навіть неплохо зробив. Конкуренція була в цьому році дуже велика, оскільки приїхали олімпійські чемпіони, призери Європи і світу. Було доволі тяжко соревноватися. В першу чергу психологічно потрібно було себе настроїти соревноватися з такими суперниками. Ну, з Божою допомогою все вдалося, все вийшло. Уважно спостерігав за виступами своїх підопічних головний тренер чоловічої збірної України та особистий наставник Олега Вірняєва Геннадій Сартинський. Ну, я доволен, потому что давно не было таких соревнований. Это первые такие соревнования у нас на выезде, чемпионат Украины. Ребята, в общем-то, сделали всю свою программу. Где-то что-то у нас еще не получилось. Но я думаю, мы сейчас доработаем и уже, как говорится, будем переходить в подготовки на более серьезные соревнования и на более высокий уровень. Як стан хлопців? Загальний стан хлопців сьогодні всім задоволений? Ну, в общем-то, я говорю, что удовлетворительный. Есть немножко еще проблем у нас и по здоровью. І по фізичній підготовці. Ну, ми зараз над цим працюємо. Так що, в общем, якщо взяти в цілому, все дуже успішно. Я задавав хлопцям це питання, задаю вам. Як на вас позначилось це перенесення Олімпійських ігор? Наскільки важко знову розпочинати підготовку і йти вперед? Ну, в общем-то, то, что перенесли Олимпийские игры, как-то у нас так, мы так спокойно к этому отнеслись. Единственное, что трудно начинать после карантина, и не хотелось бы, чтобы опять были такие перерывы. Если таких не будет, значит, мы подготовимся, я думаю, достойно и подойдем к Олимпийским играм, как говорится, в полной форме. Как вас черговый зустрим Кропивницкий? Как всегда, хорошо и с радостью. Горячая вода есть даже в гостинице. Снаряды задовольны? Все. Снаряды плохие, надо будет уже думать, как их менять. Где-то 60% снарядов уже такие устарелые, матые такие старенькие. Ну, сейчас с этим у нас везде проблема, хотя потихонечку мы ее решаем. Скажіть, налаштування на майбутнє, тепер вже подвійна підготовка до олімпійського сезону. Скажіть, по-перше, мене збірна цікавить. Чи, якщо всі будуть у формі, ми здатні боротися за нагороду? 100%. Для цього ми працюємо і будемо все робити для цього, щоб ми боролися тільки за медалі. У змаганнях жінок тон задавала лідер нинішньої збірної України Ангеліна Радівілова, яка зібрала солідну колекцію нагород. А у нас також були радісні миттєвості. В останній день чемпіонату бронзу у вільних вправах здобула кропивничанка Яна Савельєва. Было тяжело, делали программу с тренером, мы даже мне составили новые вольные, хореограф у меня Ольга Викторовна, мы вместе с ней составили, акробатику мне составлял Андрей Анатольевич, это тренеров заслуга, конечно же, ну и моя. Скажите, будь ласка, ось в цьому році рівень конкуренції був вищим і для вас незвичним, адже приїхали усі найсильніші? Так, было тяжело, конечно же, потому что здесь старше меня были девочки, то было тяжеловато, конечно. У командних змаганнях збірна Кіровоградщини, за яку виступали Софія Шаповала, Яна Савельєва, Євгенія Остапенка та Ангеліна Дейнека, стала срібним призером. Наші дівчата поступилися лише киянками на чолі з Ангеліною Радівіловою. І завдяки чому досягнуто такий, ну я вважаю, великий успіх. Давайте я, як да. Главний суддя соревнування, скажу, що
Эти соревнования проводятся у нас традиционно. Нетрадиционно наша Кировоградская область все время в тройке, поэтому самое главное, что было нам, конечно, стыдно было бы опуститься вниз. Это раз. Во-вторых, была проведена очень большая работа тренерско-преподавательского состава. Спортсмены слушали внимательно своих тренеров и выполняли нагрузку, которую давали тренера. Ну и благодарим, наверное, наше руководство, это наши школы, потому что нам идут навстречу, идут на уступки, чтобы мы работали еще лучше и повышали свое мастерство. Тренер, як оцінює виступ дівчат? Що вдалося, що не вдалося? Чи можна було краще? Я считаю, что да, девочки молодцы, в принципе, выполнили все свою задачу, все старались, все трудились, а как я довольна результатом. А де можна було добавити, можливо, де, можливо, не допрацювали, щоб замахнутися на вище місце? Ну, я вам скажу так, что, вы знаете, это соревнование, то есть тут психологический еще фактор очень влияет на их выступление. Они готовились хорошо, все выполняли задания, трудились, то есть не хватило вот психологически, им немножко пошатнулись, там вот и на бревнышке были у одной девочки, у нас такое падение было, А так девчонки, в принципе, молодцы. Ну і ваше враження від змагань, як свій виступ оцінюєте і скажіть, в чому сила вашої команди? Ну, у мене були небольші ошибки, але це не дало, ми все одно змогли зайняти з дівчинами друге місце. Я вважаю, ми виступили доволі-таки добре і велике дякую тренерам за те, що нас готували. Я скажу, що сила наша – це в тому, що у нас є команда. Команда тренерсько-преподавательского состава, команда детей. Поэтому мы вот так дружно собрались и дружно выступили. Завершився чемпіонат України на позитивній хвилі із сподіваннями, що в наступному році українська спортивна гімнастика не залишиться без нагород в Олімпійському Токіо. І ще один зірковий чемпіонат відбувся на стадіоні «Зірка». Свій рівень нинішньої готовності вперше після тривалої перерви перевірили найкращі легкоатлети-паралімпійці України. І тут знову виступили спортсмени, які досягали визначних успіхів на міжнародній арені. А кропивницькі старти стали для атлетів дуже важливими, адже змагальну практику в нинішніх умовах складно переоцінити. До Кропивницького завітали понад 200 легкоатлетів, які виявляли найкращих серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, вадами зору та проблемами фізичного та розумового розвитку. Нагороди виборювалися майже в усіх видах паралімпійської програми. Серед тих, хто вже здобув путівки на Паралімпіаду в Токіо, є й кропивничанки Анастасія Мисник та Вікторія Шпачинська. Наші землячки здобули золото та срібло в коронному штовханні ядра, де Настя двічі вигравала срібло Паралімпіади, а Вікторія стала чемпіонкою Європи. Скучилась за змаганнями? Да, очень. Ну, не хватало на тренировках, то на тренировках так. А за соревнованиями соскучилась за, сказать бы, за боротьбой за перше місце. Як оцінюєш сьогоднішні свої спроби? Оцінюю, ну, не дуже. Вдалі такі, ну, попитки були, і результат мені не дуже подобається, тому що на сектора не було, ми тільки на обласних соревнованнях виступали, ну, там теж не дуже. Ну, як би, не знаю, тренера спросимо. Тренер сказав, що задоволений. Задоволений? Результатом, так. Да, я ні. Тобто є над чим працювати? Да, так, є над чим а працювати. А що з технікою щось не виходило? Так, тому що
не попадала просто в такт скачка. Не попадала. І фінальні усилля рукою виталкивання, саме фінальне. Ну, не получалося. Нічого, до Паралімпіади ще є час? Да, є. До чого прагнеш в цьому сезоні? До чого прагнеш в цьому сезоні? Прагну перше місце, щоб везде, на всіх чемпіонатах Європи і міра буду старатися перше місце брати. А на Паралімпіаді? І на Паралімпіаді буду старатися. Уровень хороший, є з ким боротися. Це, звісно, Настя, Света, є з ким боротися, але оскільки карантин вибив взагалі з колії, не розтолкалася я, мало как бы, можливості було з ядром працювати за счет цього карантину. Мало сет-стартов было, как бы чуть отвыкла, и вот этот легкий мандраж был, не могла сосредоточиться, попасть в ядро не могла. Ну, так, в принципе, я расстроена, но знаю, над чем работать. Вы задоволены сегодня? Нет, я не, нет, это не мой результат, ну, я все понимаю. Дело во мне, дело работать, работать, работать надо. Что попереду, какие налаштування, что в тебе? Ну, тренировки, усиленные тренировки, естественно, ну, стремиться к первому месту, бороться есть с кем. Настя – это Настя. Дальше там соперницы за границей, они тоже хороший результат показывают. Ну, в общем, будем работать, работать. Ступово входите вже? Да, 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 нормально. Это была как бы пробная попыточка, я недовольна, ну, ничего. А ще підопічні Олега Соколовського посіли друге і третє місце в метанні диска, а Вікторія Шпачинська показала другий результат у метанні списа. Наскільки ж ми всі знаємо, що в зв'язку з коронавірусом були зменшені обсяги тренування і тренувалися, ви ж добре пам'ятаєте, ми і за містом, і тоді на різних площадках, і в посадках. Зараз отримали дозвіл, повертається мотивація підготовки, вже прийшли папери на проведення зимового чемпіонату Європи у Франції в березні місяці. Є мотивація і розпочинаємо більш активні тренування. В жовтні у нас навчально-тренувальний збір національної збірної команди в Туреччині. Якщо буде епідеміологічна обстановка сприяти, то беремо участь в цьому зборі. А тут як виступили дівчата? Чи задоволені тим, що вони продали? Я задоволений тим, що перш за все дівчата здорові, здорові. І тренувалися, і в тому об'ємі, в якому ми тренувалися, вони показали досить високі результати. В усіх видах, в яких приймали участь? Так. А взагалі тут, як ви вважаєте, рівень результатів в міру тих можливостей, які були? Був один встановлений один рекорд України в штовханні ядра на стільці спортсменка з Дніпропетровщини. А так досить високий рівень. Лідери підтвердили свої високі результати. Відзначилися на такому представницькому старті й менш досвідчені кропивничани. Вихованка Галини Михалюкової Анастасія Ковальчук стала першою в стрибках у довжину і здобула два срібла в бігу на 100 та 200 метрів серед спортсменок з ураженням опорно-рухового апарату. В цій нозології Юлія Демідова показала другий результат штовхання ядра та фінішувала третьою на 100-метрівці, а Юрій Бондаренко до срібла в метанні диску додав бронзу в штовханні ядра. І нарешті ще один підопічний Олега Боришполя Микола Загіряка оформив срібний дубль у штовханні ядра та метанні диска серед спортсменів з вадами зору. Про важливість цих змагань та майбутні паралімпійські перспективи королеви спорту ми поспілкувалися із головним тренером паралімпійської збірної України з легкої атлетики Андрієм Фатєєвим. Під час коронавірусу ми майже не змагались, не спілкувались один з одним,
тільки в телефон, іншого способу за собою не було якось знавати новини якісь, як спортсмен себе відчуває і так далі. Тобто для мене було дуже важливо зібрати усіх кандидатів на Паралімпійські ігри і молодих спортсменів, які в майбутньому будуть захищати честь України. От зараз, коли вже тенденція розблокування всіх оцих карантинних заходів наближається, і щоб я зміг оцінити, в якому стані знаходиться і ведучі спортсмени, і перспективна молодь. На радість для мене з'їхалось дуже багато спортсменів, я навіть не очікував такої кількості. І по першому дню змагань вже можна робити виводи, що висновки, що спортсмени у своїй більшості показують дуже непогані результати. Наскільки вам буде важко знову мотивувати їх вивести на певний рівень? Ну, я можу сказати так, що це не можна казати, що уся збірна чи потребує мотивації такої, чи вся збірна навпаки відчуває себе дуже добре. Бо, як завжди, спорт, він такий самобутній. І в мене декілька спортсменів, які мали якісь недоліки у підготовці. В них з'явився ще один рік запасу, і вони зможуть покращити свої результати більш, ніж сподівалися спочатку. Інші спортсмени, які на високому рівні, да, їм може буде трошки важче утримувати цей великий рівень довгий час. Але я сподіваюся, на то вони і спортсмени високого рівня, щоб вони могли справитися з цим завданням. Тобто я не відчуваю дуже багатого яких, ну, скажімо так, потерь від цього коронавірусу. Звичайно, жалко, бо була вже так розписана і розроблена система підготовки до Паралімпійських ігр, і вона спрацювала, був дуже вдалий виступ був на останньому чемпіонаті світу командою. Я сподівався, що на цієї хвилі такого підйому ми виступимо на Паралімпіаді. Ну, тепер трошки вже треба попрацювати тренерам і вирішити питання з мотивацією усієї збірної, щоб вони також цілеспрямовано готувались і до Паралімпіади в 21-му році. Чи будуть якісь старти в цьому році ще, міжнародні старти? І як будуть спортсмени виводити себе на рівень, чи тільки національними змаганнями? Ви знаєте, на жаль, це єдиний старт у цьому році, в якому прийняли участь паралімпійців. Тобто я, тому я так і вважав його, і бажав його проведення, щоб побачити усіх вживую, як кажуть, усіх спортсменів. Але в наступному році вже календар починається звичайний. Ми проведемо зимовий чемпіонат України у приміщенні, який не проводили у 2019 році, в зв'язку з тим, що там чемпіонат світу закінчився пізно, він закінчився в листопаді, і не було сенсу проводити у січні чемпіонат України. Зараз у нас таких змагань не було пізніх, і тому ми почнемо, як кажуть, стандартний сезон. Почнемо з підготовки з зимового чемпіонату України у приміщенні. Потім повинен бути чемпіонат Європи паралімпійський у Польщі, повинні бути міжнародні старти класифікаційні. Тобто календар буде в наступному році, дай Бог, насичений. У вас є впевненість, що Паралімпіада все ж таки відбудеться, що знову не буде ніяких негараздів? Я розумію, це таке можливе питання, але є запевнення? В мене нема впевненості, що негараздів не буде, але в мене є впевненість, що Паралімпіаду проведуть. Як вас зустріли в Кропивницькій? Чи задоволені ви рівнем підготовки, рівнем того, що вам тут забезпечили? Ви знаєте, я можу сказати, що ми з кожним роком проводили чемпіонат країни. Тут дуже, найперше навіть не чудовий стадіон, навіть не розміщення недалеко від стадіону, навіть не те, що до Кропивницького більш-менш непогано добиратися з усіх кінців України. Тут дуже досвідчений суддівський корпус. Судді, фахівці іменно в паралімпійському спорті, а це має дуже велику важливість при проведенні таких змагань.
І тут Олег Миколаєвич і його, як кажуть, команда, вони дуже добре відпрацьовують. І я не знаю, де ще може бути така суддівська бригада, щоб вони на такому рівні провели паралімпійський чемпіонат. Тобто я бачу, що загальний настрій у вас позитивний. І ви з оптимізмом дивитеся. Однозначно, однозначно. І не тільки в мене, повірте мені, всі тренери, всі судді, вони з радістю проводять ці змагання, бо вже скучили за ними, це перше. А по-друге, зараз продовжується підготовка до Паралімпіади, і вже, я сподіваюся, через місяць команда вирушає у Туреччину на навчально-тренувальний збір. Великий спорт, як ви знаєте, починається із юнацького. І в тому, що у нас гарна та перспективна баскетбольна зміна досвідченим майстрам, можна було переконатися у спортивному залі факультету фізвиховання Центрально-Українського державного педагогічного університету, де упродовж 3 днів проходив турнір на Кубок України серед юнаків 2007 року народження. І тут ми не безпідставно розраховували на перемогу вихованців Кропивницької ДЮСШ-4 «Золотий вік», які до цього впевнено виграли регулярний чемпіонат минулого сезону. На перший турнір нового сезону в залі факультету фізвиховання Центрально-Українського державного педагогічного університету зібралася четвірка найкращих команд минулого чемпіонату Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2007 року народження із Кропивницького, Южного, Одеси та Харкова. Діючі чемпіони України в цій віковій групі кропивничани підтвердили статус фаворитів. У перший день турніру команда Кропивницької КДЮСШ-4 «Золотий вік» зустрічалася з однолітками з Южненського «Фінікс». У першій половині южненці гідно протистояли господарям турніру, які все ж мали невеличку перевагу в рахунку. А от після великої перерви хлопці Андрія Бабенка додали в швидкості і за рахунок вдалих комбінаційних дій поступово збільшували свою перевагу і довели матч до заслуженої перемоги 71-51. В іншому протиборстві також з різницею в 20 очок одесити із Дюшор імені Литвака переграли харків'ян 83-63. Головний матч турніру відбувся 2-го дня, коли на майданчику зійшлися кропивничани та одесити. Це був двобій гідних суперників, в якому наші хлопці виходили вперед, а одесити наздоганяли. Та відірватися більше, ніж на 15 очок, хлопцям Андрія Бабенка ніяк не вдавалося. Одесити билися до останньої секунди, скорочували відставання, та все ж наші хлопці виявилися сильнішими – 81-70. А харківські юніори, поступаючись майже весь матч у рахунку южненцям, в останні 2 хвилини перехопили ініціативу та виграли це інтригуюче протиборство 86-75. Це дозволило вихованцям харківської ДЮСШ-7 посісти 3-є місце на турнірі Кубка України. Приехали побороться за Кубок України. Команды оказались достаточно неслабыми. Мы, конечно, надеялись немножко побороться, но любой горький опыт – тоже опыт. Поборолись с Кропивницким, немножко не хватило. 15 очков, могли занять 2-е место. Ну, бронза тоже приятна. Взагалі, як цей сезон, як дітей мотивували, як цей, це, мабуть, найважчий сезон вашої тренерської кар'єри? Да, сезон був достатньо таки тяжелим, так як карантин вибив немножко із строя. Було дуже мало часу, щоб підготуватися до цього кубку, но ребята, в принципі, до кубка підготовлювались, тренувалися, старались, віддавались до останньої каплі. В принципі, результат показав
свою. Наскільки важливий був цей фінал для хлопців, що вони зіграли? Був регулярний сезон, а ось фінал, він важливий був? В принципі, так, він був для них важливий. Вони вже розуміють, як, з чого буде стартувати цей сезон. Вони вже будуть розуміти помилки. Я, як тренер, буду розуміти помилки, над якими потрібно працювати, які плюси, які мінуси. В принципі, более-менее неплохо. Загальний рівень організації вас влаштував? Уровень, да, уровень достатньо неплохой. Все прекрасно, організація, награди, все, все прекрасно, все устраивает. На протистояння з чемпіонами України в харків'ян сил вже не вистачило. І хоча часом харківським юніорам вдавалися класні комбінаційні дії та ініціатива, весь матч була на боці баскетболістів із Кропивницького. В кінцівці Андрій Бабенко дав більше пограти своїм резервістам. Та це не завадило нашій команді відсвяткувати третю перемогу – 78-63. Ну а найкращим в золотому віку, як і в попередніх матчах, був Остап Пашалов, якого було визнано найкориснішим гравцем Кубку України. Друге місце заслужено посіли одесити, а Кубок України здобули вихованці Кропивницької КДЮ США-4 «Золотий вік». До золота минулої першості наші юні баскетболісти додали почесний трофей і переможно розпочали свій черговий сезон. А в наставника переможців Андрія Бабенка ми поцікавилися не лише враженнями від цих змагань, а ще й перспективами дорослого золотого віку, який він також очолює. Ну, по-перше, ми хочемо, щоб наші гравці потрапили в збірну команду України юнацьку. Ну і все ж таки приємно перемагати. Тому... Хто найважчим був суперником тут на цьому турнірі? Ну, наш постійний прямий конкурент Одеса, команда Литвака. І завдяки чому ваша команда перемагає? Що за порука успіху? Ну, самовіддача, бажання, взаємодопомога, те, що ми домовлялися з хлопцями. Ну і все ж таки гарна праця перед турніром. Ми дуже гарно провели два тренувальні збори, команда була фізично готова, тактично, технічно. І це було запорукою успіху. Ви можете виділити когось окремо чи не буду? Я не буду нікого виділяти. Перемагає команда, програє команда. Які подальші плани? Як цих хлопців втримати? Адже двічі поспіль ви чемпіони України. Чи є якісь пропозиції? І як ви будете намагатися їх у подальшому втримати тут саме в Кропивницькому? Ну, двічі поспіль ми в чемпіонаті 7-го року. Перед цим ми виграли дивізіон 6-го. Кубок зараз виграли. Ну, будемо з ними працювати далі, утримати. Ну, а куди їм діватися? Поки що вони ще доволі молоді, щоб потрапити в якісь професійні команди. Будемо працювати з ними над тим, щоб вони залишилися тут і допомагали вже нашій команді першої, вищої ліги. І декілька слів про плани першої нашої команди. Чи є вже якісь намітки, чи є якісь перспективи, чи є вже якісь налаштування? Налаштування, як завжди, найсамі вагоміші. Ми будемо боротися за чемпіонство, за призові місця. Йдемо ми в першу лігу. Ну, зараз формується склад. Когось зберігли, як зі складом, хто залишився, хто пішов з команди? Ну, поки що можна, хто пішов, ми не можемо сказати. Йдуть перемовини, ще повністю не сформований склад. Зберегли ми майже всіх гравців, які були в минулому сезоні. Ну, а коли ось ця молода зміна зможе влитися, скільки їм потрібно? Ну, вони раніше, ніж 15 років, не мають права бути заявлені, тому це ще 2 роки. Я не бачу у вас натхнення, я не бачу у вас радощі. Ви втомилися від цього? Так, да, доволі важко. 3 були гри, плюс організація турніру, це доволі важко, тому емоції будуть, можливо, трішки пізніше. Але ви з оптимізмом дивитеся в майбутнє? Наступний сезон? Ми завжди з оптимізмом дивимося в наступний сезон. Шлях до великих спортивних перемог
розпочинається не лише на юнацькому, а ще й на аматорському рівні. Тут на змаганнях вирують справжні позитивні емоції, і тут змагаються люди, для яких фізична культура – це можливість відволіктися від складних проблем сьогодення і відчути себе справжніми переможцями. Саме такі змагання відбулися в День фізичної культури і спорту на чудовому спорткомплексі в Головківці. У День фізичної культури і спорту України на чудовому спорткомплексі в Головківці визначали краще спортивне село Кіровоградщини 2020 року. Організатором обласної спартакіади серед сільських команд виступив Кіровоградський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». За перемогу боролися команди 10 сіл Кіровоградщини. Спортсмени виявляли найсильніших в особистому та командному заліку, в гіровому спорті, в шахах, шахматах, настільному тенісі, дартсі, мініфутболі та волейболі. Самим емоційним та вирішальним видом спартакіади стало перетягування канату. Адже саме тут визначалася доля переможців у загальнокомандному заліку, до якого йшли 5 кращих результатів. Про рівень конкуренції говорить той факт, що абсолютно однаковий результат за сумою всіх видів програми показали спортсмени з села Підлісне Олександрівського району та села Велика Северинка Великосеверинівської об'єднаної територіальної громади, які разом визнані найкращими спортивними селами Кіровоградщини 2020 року. Третє місце посіла команда села Онікеєве Маловиськовського району. Переможці та призери змагань були нагороджені дипломами, медалями та кубками. Шановні друзі, на сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти. Сподіваюся, що ви також приєдналися до нашого спільного свята. А ще нам залишається сподіватися, що прийде такий час, коли фізична культура і спорт вийдуть у нашій країні на перший план і отримують гідну оцінку не лише у святковий день. А поки що давайте вірити у найкраще. Любити спорт в усіх його проявах, уболівати за своїх улюбленців. І до наступної зустрічі в ефірі. Будьте здорові!